Підсумуємо події 26 вересня у вечірньому часі. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Рубати не можна зупинити. Варварське знищення лісу. Допомога дітям. Нові можливості в лікуванні. Відзначили День Ужгорода, парад вишиванок, свято міста Тячів, кулінарний етнофест, смажений баранчик, танцювали, чемпіонат з брейк-дансу. За новим часом переводимо годинники. Президент України Петро Порошенко вніс у Раду законопроект про Вищу раду правосуддя. Законопроект поданий 23 вересня і визнаний невідкладним. Як відомо, 2 червня Верховна Рада внесла зміни до Конституції у частині правосуддя, які передбачають створення Вищої ради правосуддя. Ці зміни набудуть чинності 30 вересня. Вища рада правосуддя буде головним органом в питаннях суддівської кар'єри, матиме право приймати рішення про призначення, звільнення та переведення суддів, даватиме дозволи на їх затримання, арешт, відсторонення і так далі. За добу в зоні проведення антитерористичної операції 2 військовослужбовців отримали поранення. Про це на традиційному брифінгу у понеділок повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. Вогонь із важкого озброєння продовжується на головних ділянках конфлікту, зокрема в Авдіївці. За його словами, бандформування досі не виконують головної умови Мінських угод – повне припинення вогню. Знову стрілянина, на цей раз у Сваляві. Там в понеділок зранку невідомий з протитанкового гранатомету обстріляв ресторан. Потужний вибух зніс вікна кількох будівель та пошкодив дах ресторану. На щастя, жертв та травмованих немає. Як повідомляє відділ комунікацій поліції Закарпатської області, на місці копи знайшли задню частину стабілізатора. Хто та чому стріляв, з'ясовує слідство. Рішуче налаштовані жителі Воловецького району. Люди обурені варварським знищенням лісу. Про незаконну рубку дерев говорили неодноразово чиновникам. Однак ті запевняють, що все під контролем. Якщо ситуація не зміниться, селяни кажуть, діятимуть радикально. Перекриють дороги і самі зупинятимуть лісовози. Розлогіше Світлана Комлєва. Для того, аби наповнити свій колодязь, пан Михайло тягне шланг до річки, звідки насосом качає воду. Каже, місцеві криниці майже порожні. Головною ж причиною цього вважає масове вирубування лісу. Це, можна сказати, це вже залишки води, котра з кожним днем все мала стає, мала, висихає. Мусимо будувати рядом біля річки допоміжні резервуари, тому що колодязі всі сухі, вже за місяць, півтора. Води немає, середини літа місцеві люди виживали із грибів, з малини, з того. Після їхніх рубок немає нічого. Місяць тому тутешні вже перекривали дорогу, протестуючи проти масових рубок. Люди переконані, проводять їх із порушенням екологічних норм. У результаті страждає усе місцеве населення. Дворочище Кочилово за 2 останні роки вирубили скільки ліса, як за останні 20 років не вирубилося стільки ліса. Це статистичні дані, я вам можу навіть представити. Люди місцеві знають, що вивозиться багато ліса. Місяць назад провели сесію, заборонили вивозку ліса із жденіївських доріг. Люди обурені, кажуть, підприємці-лісозаготівельники працюють, використовуючи гусеничні трактори, а це взагалі заборонено. При цьому лісосіки за собою не очищують. Ми не можемо осягнути масштабності цієї вирубки, тому що ми, якби з повітря дивилися, то, звичайно, ми б це бачили. В тому напрямку бачимо проліси, в тому напрямку світиться за оцим лісом. Туди, Бог знає, куди ще, під самий Пікуй, мабуть, що дорога йде, звідки вивозять уже цей ліс. Також лісовози залишають після себе величезні колії, при цьому дорогу належним чином не відновлюють. Колись, коли державне лісове господарство виділяло певну рубку, вони самі і вирубували ліс. Тобто вони контролювали цю вирубку ліса і вони постійно наглядали за цими дорогами. Зараз подивіться, що сталося. Ці дороги зараз, завтра дощ залі, знову лісовози підуть, всю воду каламутну у наші потічки і каламутна вода знову у наших річках появиться. Місяць тому місцеві депутати зверталися до чиновників та директора лісництва з проханням вжити заходів щодо перевірки законності рубок лісу. Однак відповідь до селищної ради поки не надійшла. Працівники лісгоспу кажуть, що її надіслали. Переконують, рубки проводять цілком законно. На кожну лісосіку є лісорубні квитки. Щодо порушень екологічних норм, підприємцями-лісозаготівальниками у державному підприємстві запевняють – усе під контролем. Лісгосп контролює це питання, контролює як очищення лісосік, так і недопущення
збільшення захаращення річок. Є відповідні після завершення лісодівельних робіт проводиться приймання цієї лісосіки. Щодо об'ємів рубок, кажуть, усі питання до державного керівництва. Скільки лісу дозволено рубати, є науково обґрунтований висновок фахівців. Держава щорічно доводить до постійних лісокористувачів план проведення лісозаготівель. Хочу сказати, що цей план лісгоспом, Воловецьким лісгоспом, зокрема, виконується менше, ніж на 50%. Чи можна говорити, що лісгосп масово вирубає ліса? Якщо науковці обґрунтовують, що їх треба рубати ще у два рази більше, ніж ми це проводимо. Запас по лісгоспу 1,5 мільйона кубів, тому вирубовуємо коли 70 тисяч, коли 60 тисяч, то порахуйте, який у нас може бути ще запас. І тим більше, що у нас по лісгоспу 53% лісу, які є охоронні ліси, ґрунтозахисні, там ще є водозахисні, автомобільних доріг, захисні смуги, окрім автомобільних доріг. Так що у нас 53% рубок лісів, яких взагалі ніхто не рубає, хіба вибірково санітарне десь таке може бути. Цесійний фонд у нас 47%, значить 47% там є у нас 40 100 головного користування. От ми виділяємо ті ділянки. Ліс-проект, базове упорядкування проходить раз у 10 років, і вони нам навчають там на кожен рік, яку ми ділянку маємо зрубати. Тим часом, вважають місцеві, нині вкрай, як ніколи, знищують ліси, у тому числі букові праліси. Податки ж від вирубок, які надходять у сільський бюджет, незначні. Весь бюджет від вирубки лісу йде на 100% Київ, а бюджет наших місцевих органів самоврядування поповнюється в основному за рахунок санітарних вирубків. Там буквально 20%, якщо не помиляюсь, йде на бюджет наших сіл. Інший йде на область, а інший знову ж таки на Київ. Треба міняти знову ж таки законодавчу базу, тому що села мусять мати прибуток від вирубки лісу. І з ділового лісу також, я думаю, треба брати більший процент на місцеві органи самоврядування, ніж на Київ. Зараз місцеві жителі збираються звертатися до прем'єр-міністра України. Якщо чиновники не вирішать це питання, обіцяють, будуть продовжувати перекривати дорогу та власноруч зупиняти лісовози. Скандально відома дипломатка, перший секретар посольства України в Словаччині Оксана Ліщишин, яка засвітилась у контрабандних схемах, звільнена з дипломатичної служби. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ України, керівник апарату Вадим Пристайко. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області було відкрито кримінальне провадження. За словами Пристайка, в МЗС немає висновків правоохоронних органів за порушеним провадженням. Як відомо, 23 травня цього року чоловік Оксани Ліщишин в автомобілі з дипломатичними номерами намагався вивезти з країни майже 60 тисяч пачок цигарок під виглядом дипломатичного вантажу. Пізніше стало відомо, що Сергій Ліщишин здійснив через кордон десятки рейсів, ймовірно, з контрабандою. Відразу після інциденту Ліщишин була відкликана до Києва, і МЗС почало службове розслідування щодо дипломата-контрабандистки. Закарпатським дітям безкоштовно робитимуть надскладні операції на опорно-руховому апараті. Медики обласної дитячої лікарні підписали меморандум про співпрацю з угорськими партнерами, в рамках якого медзаклад отримає європейське обладнання для проведення таких хірургічних втручань, а навчатимуть наших лікарів оперувати за кордоном. Більше у сюжеті Яни Шершун. Благодійна організація «Сара» вже не перший рік допомагає закарпатцям. Медична сфера в Україні знаходиться в доволі плачевному стані, і підтримка з боку таких товариств дає багатьом людям шанс на життя. Близько 15 дітей з сколіозом за ініціативи «Сари» були прооперовані в Сполучених Штатах Америки. Цього разу організація вирішила допомогти з обладнанням та спеціалістами, які оперуватимуть в Мукачеві. Зараз ми закупили операційне приладнання для того, щоб в Мукачеві можна було оперувати дітей, які мають хвороби сколіозу. Сколіоз – це викривлення позвоночника, і таких операцій тут треба. Колись ми возили звідси в Америку дітей і в Угорщину. Зараз вже угорські тут професора є з Америки, які учать лікарів в Мукачеві. За словами завідувача ортопедо-травматологічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні Юрія Дем'яна, лікарня пройшла немалий шлях для проведення подібних операцій безпосередньо в Закарпатті. Ми вже йдемо до того десь, може, 15 років, щоб розпочати операції на хребті, тобто при деформації хребта у дітей, сколіози, так називаємо. Ви знаєте,
що це є дуже велика проблема і в нас в області. Ми сьогодні подивилися 25 хворих дітей, яким 15 із них потрібно вже оперувати. І от ми йшли до того, це найвеликий, ну скажімо, високий рівень, скажімо, дитячої ортопедії, найвищий, можна сказати. Операції дуже складні, ризиковані. Підписаний меморандум передбачає навчання методам оперативного лікування наших спеціалістів за кордоном, проведення операцій на опорно-руховому апараті угорськими спеціалістами в обласній дитячій лікарні в Мукачеві, а також надання лікарні обладнання для здійснення цих операцій. Немає можливості у багатьох дітей прооперуватися за кордоном. Вартість таких операцій може досягати 15-20 тисяч євро. Завдячуючи тому, що цей фонд, котрий очолює Алекс Рут, буде далі допомагати навчанням наших лікарів, практичній допомозі ведучих європейських спеціалістів по цьому напрямку, по цим оперативним втручанням тут у нас, на місці в нашій обласній дитячій лікарні, щоб ми могли оперувати таких дітей тут вдома, то буде значно дешевше, ефективніше, і багато дітей зможуть тоді поправити своє здоров'я. До речі, за благодійність та спонсорську допомогу на честь Алекса Ровта в дитячій лікарні була встановлена таблиця зі згадкою про діяльність мецената. Чесно, як я перед тим сказав, от тут мала бути таблиця. Вона буде. Ішла на сіраді і його жінки, які є засновниками цього. Щодо Іштвана Сіладі, американського священика, голови благодійної організації «Сара», то саме за його ініціативи розпочалася співпраця між угорськими та українськими медичними фахівцями. Тоді був підписаний перший меморандум, що дав можливість підняти надання медичної допомоги дітям на якісно новий рівень. Наша співпраця почалася декілька років тому, коли керівником лікарні була Єлизавета Біров. Вже 10 років тому назад, ще в 2006 році, був підписаний перший меморандум співпраці між обласною дитячою лікарнею, управлінням охорони здоров'я і Пейським університетом дитячою клінікою. Та співпраця 10 років у нас дуже ефективна була, тому що наші лікарі навчилися ряд таких операцій, пластику твердого м'якого ньоба і значить, операції на грудній клітині, які угорські лікарі приходили два рази в році, показували тут нашим лікарям, і наші лікарі були на стажуванні у Пейчу. За декілька місяців, орієнтовно, за словами Алекса Ровта, під Новий рік, пройшовши всі митні процедури, медичне устаткування для проведення надзвичайно важких операцій на опорно-руховому апараті прибуде в лікарню, що дасть можливість дітям Закарпаття лікуватися вдома, а не їхати в Київ чи Харків або за кордон для проведення необхідного хірургічного втручання. На Мукачевщині у селі Вільховиця розбився рейсовий автобус. Аварія трапилась вранці 26 вересня. В ДТП постраждало двоє людей – водій автобусу та пасажирка. Зі слів очевидців, водій не впорався з керуванням та влетів в огорожу приватного будинку. Всі подробиці дорожньої аварії з'ясовують правоохоронці. До Мукачевського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що у будинку жителя села Нове Давидково зберігаються наркотики. Правоохоронці звернулися до суду, аби отримати дозвіл на санкціонований обшук у помешканні чоловіка. В результаті обшуку на місці події копи виявили 6 кілограмів рослини, зовні схожої на марихуану. Наркотики знаходились на горищі новобудови, чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. 25 вересня на митному посту Тиса працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинили спробу незаконного переміщення тютюнових виробів громадянином Німеччини. Через український кордон чоловік їхав автомобілем BMW. Для проходження митного контролю іноземець обрав зелений коридор. В результаті огляду транспортного засобу в автомобілі були виявлені приховані від митного контролю 920 пачок тютюнових виробів LM вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Вартість цигарок оцінили в 14 720 гривень, вартість автомобіля – 212 664 гривні. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Складено протокол про порушення митних правил, автомобіль і транспортний засіб вилучено. У Хусті від спалаху газу стався вибух в будинку, в якому перебувала 82-річна жінка. В потерпілої попередньо діагностовано численні забійні рани верхніх та нижніх кінцівок голови, тупу травму живота та струс головного мозку. В будинку вибито вхідні двері, пошкоджено житлову кімнату на першому поверсі та речі домашнього вжитку. Деталі події, а також суму збитків встановлюють.
4 дні святкували цьогоріч Ужгородці – День міста. З нагоди свята у обласному центрі відбувся концерт та ряд інших заходів, про які в подробицях розкажуть мої колеги. Цими вихідними Ужгород святкував на повну. Чи не на кожній центральній вулиці жителів чекали цікаві локації. Тут можна було і скуштувати смачненького, і прикупити щось оригінальне. І все своє ужгородське. Хендмейдери Ужгорода мали нагоду представити свої товари загалу. Одяг від місцевих кутюр'є, сувеніри, прикраси, смаколики. І все це в трохи незвичному амплуа. Жодних кольорових наметів з рекламою, пластмасових прилавків. Все виконали в одному стилі. Це дуже класно, що цього свого дня народження Ужгород проводить фест у такому зовсім новому форматі. І локальні бренди можуть представити свою продукцію, показати її людям, ужгородцям, скуштувати. Дуже багато хто підходить і каже, о, ми таке навіть не знали, що є в нашому місці. А поки дорослі шукали для себе щось оригінальне, малеча на святкуванні теж не сумувала. Куточки малювання, кераміка, а ближче до річки – ціле дитяче солом'яне містечко. Малюють те, що їм подобається. Далі вони залишають ці малюночки або забирають одразу. Ну, там у нас кераміка. Якраз завтра у нас буде майстер-клас по скульптурі малих форм. Чоловіки залюбки брали участь у рицарських боях. Випробувати себе на хоробрість містяни мали нагоду, прийшовши канатом над ужем. Адреналін просто зашкалює. Це, ну, я не знаю. Коли там стрибаєш з парашута, там ці декілька секунд адреналіну. Коли там роуп-джампінг, банджі-джампінг, там секунди, долі секунд. А тут адреналін постійно, коли ти стоїш на струбі, коли ти йдеш по ній. Тобто це дуже, дуже класно. Між тим ужгородці розповідали, за що люблять своє рідне місто. Аутентичність, не схожість не на жодне місце на Україні, на таку свою особливість, на і мешканців, які люблять в совокупності це місце. То, що ми тут живемо, і воно дуже гарне. Однак на фестивалі не тільки розважалися, волонтери Центру переливання крові безкоштовно визначали для ужгородців групу крові та заохочували до донорства. Вони дуже багато цікаво дізналися про свою групу крові. Деякі з них є такі групи, які є дуже цінними і які дуже потрібні на станції. Люди про це дізналися, про те, як потрібно стати, що потрібно робити для того, щоб стати донором. Від медичного факультету і до головної сцени Ужгорода, що на площі Петефі, крокували поліцейські музиканти. Парадом вишиванок в минулі вихідні відзначили День міста в Тячеві. Особливі слова подяки лунали в цей день для воїнів АТО. Детальніше Яна Шершун. Роком народження Тячева вважається 1329-й. Саме тоді в грамоті угорського короля Карла Роберта місто вперше письмово згадується. В контексті одержання статусу королівського з відповідними привілеями. Тячев відзначає 687-му річницю від дня народження. Вже четвертий рік поспіль урочистості розпочинаються з параду вишиванок. Парад вишиванок вже став у нашій країні своєрідним символом єдності. А в такий час вона дуже важлива як для міста, так і для країни. Взяти участь у ньому могли всі бажаючі. Приємно, що долучилися представники міської та районної ради, делегації з міст-побратимів та учасники АТО. Щодо воїнів АТО, то їм була приділена особлива увага. Мер міста Іван Ковач подякував всім воїнам Тячева, а їх, до речі, близько 40 осіб, за їх неоціненний вклад в захист нашої батьківщини, за мужність і відвагу, проявлені в зоні АТО. Я маю велику честь сьогодні наше з вами спільне свято, свято народження нашого міста, вітати вас сьогодні в цій залі. Це свято було б неповноцінно, якщо б ми не відмітили серед усіх тячівців іменно ту категорію людей, яка з честю і добросовісно віднеслася до виконання того, що передписано кожному з нас, захисту батьківщини. Слова подяки, грамоти, а також матеріальні заохочення долучився до привітань героїв і народний депутат України Василь Петьовка. У будь-якій людині Василя Васильовича Петьовка, народного депутата, висловити вам щиру подяку за ваш подвиг, який ви скоїли, захищаючи батьківщину на сході України. Подякувати вам за те, що якщо б не було вас і багатьох тисяч таких, як ви, на сьогоднішній день невідомо, чи мали б воно взагалі Україну. Щастя вам, здоров'я, успіхів і всього найкращого.
Святкування Дня міста проходило на центральній площі і зібрало чималу кількість відвідувачів. Паралельно проходив ярмарок, де всі бажаючі мали змогу купити меду, бубликів та інших смаколиків. Тячівці з радістю ділилися емоціями від заходу. Просто тепер вийшли в город. У нас ми пенсіонери, та ми вже ж так на прогулянку. Прийшли подивитися на молодь і споминати молодість. Святкуємо День міста. Дуже цікава була програма «Таланти». Виступали учні, ми теж виступали з нашої школи. Я на горці каталася і на качелях. День міста прекрасний. І, звичайно, не обійшлося без гала-концерту за участі заслужених артистів України. Хедлайнером свята виступив переможець телешоу «Голос країни 2» Павло Табаков. А фінальним акордом свята став фейерверк. Святковий концерт та фейерверки організовані за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Святкували та смакували у Рахівському селі Лазищина. Вперше провели кулінарний етнофестиваль «Смажений баранчик». Страви з баранини на відкритому вогні готували 1,5 десятка кухарів, підготували для гостей свята і розважальну програму. На сцені виступали місцеві колективи та відомі українські виконавці. Гості свята переконані, фестиваль має глибоку етнографічну основу. Сприятиме він і відродженню гуцульських традицій. Прийшло свято за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Пич кварчить та смажиться. Від кожного казана свій особливий аромат. Хоч страви кухарі готують різні, у всіх один спільний інгредієнт – баранина. Представила свою національну кухню на кулінарному фестивалі в Лазищині і родина Мамедових. Кажуть, більшість національних страв Азербайджані готують також цього продукту. Особливість азербайджанського плову в тому, що інгредієнти готуються окремо. Тобто на маслі обжарюється окремо курага. Окремо обжарюється ізюм, окремо обжарюється чорнослив, окремо готується м'ясо, тушиться з цибулі, і окремо вариться рис. Коли при подачі м'ясо з сухофруктами змішується, рис викладається окремо, а м'ясо з сухофруктами посередині. Що ми хочемо зготувати? Бозбаш. Бозбаш то є як перша страва, а на трошки соус, водички додається, потім дається баранини і трошки бульбочки. Своїми кулінарними здібностями на фестивалі намагались здивувати гостей 1,5 десятка кухарів. Частування охочих поласувати свіжоприготованою бараниною абсолютно безкоштовне. Це кухарі, ті, які варять по весіллях, які в селах у нас на Гуцульщині не було споконвіку ресторанів, які ти можеш піти, тобі накриють стіл весілля чи ще щось. Була кухарка, яка мала авторитет, бо вона добре варить, добре готує. І ці кухарі, які варять на весілля, готують, вони сьогодні готують свої страви. Страва, жодна страва не повторюється. Тобто була умова. Ми вам даємо тушу барана, ви готуєте. Серед учасників фесту і вже відомі на Закарпатті ресторатори. Павло Чучка вирішив не лише гостей частувати, а й їх розважати. Ми зібралися, приїхали на другий кінець Закарпаття. Найцікавіший кінець для ужгородців. Для них ми найцікавіші. Нас чекали тут як рестораторів, але мені цікаво прийти сюди і нашуміти із шоу. Так? От яке? Ми одягнуті всі, наші офіціанти як німкені, як шваби, так? На мангалі стоїть мадяр, у мадярському, кухарки як кухарки, один словак завідує гардеробом, я як розбійник такого карпатського пошиву від Румунії аж до Польщі. Завітали на кулінарний фест і гості з Румунії. Дмитро Коренюк, відомий гуморист, свої страви також вирішив приправити жартами. Переконаний, фестиваль «Смажений баранчик» дозволить ближче знайомити туристів з місцевою культурою та гуцульськими традиціями. Ми баранчика порубали на кавалки, там додали усякі секретні ті добавки, так, і ми його зварили, робимо таку комбінацію дуже приємну, кулеша з бараниною, так, вона дуже смачна страва. Поки кухарі чеклують біля своїх казанів, гості свята не нахвалять їх кулінарні витвори. Баранчика лише починаємо пробувати, а взагалі враження, організація, ну, гарно. Ми часто буваємо на різних фестивалях, любимо подивитися на це, ну, враження дуже позитивне. Подобається нам дуже колоритно, звичайно, організація сама. Дуже сподобалася шурпа з бараниною. Свято дуже прекрасне.
Свято дуже нам всім сподобалося. Дуже нам сподобалося свято. Ми задоволені і думаємо, ми, як у нас був перший тост, щоб на слідуючий рік всю саму пору і на цьому місці. В тому, що баранина не лише смачна і корисна, ні в кого не викликає сумнівів. Адже це м'ясо місцеві їли ще в прадавні часи. Ну, якщо так розібратися з кулінарного погляду, це найздоровіше м'ясо. Тому що вівця і баран, вони вам не будуть пастися в смітті. Це чисте м'ясо, це легке м'ясо, таке як риба. Це екологічно чисте, ми вже говорили. Це дієтичне м'ясо, таке як кролик. Це доступне м'ясо, тому що того багато є. Просто один час порізали всіх, повивозили в Сирію, опустошили в 90-х роках усі кошари, бо треба було, долари треба було. Зараз то все вертається, як і виноградна справа. Підготували для гостей свята і розважальну програму. На сцені виступали як місцеві колективи, так і відомі українські виконавці. Для охочих заграти на овіяному легендами екзотичному інструменті місцеві трембітарі провели майстер-клас. Відбулось свято за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Від нього кухарі отримали подяки за своє вміння та кулінарні таланти. Дуже рада, що сьогодні таке вийшло гарне свято. Я люблю людей, я люблю гостеприємство. І дуже задоволений, дивлюся такі радісні всіх обличчя. Я сподіваюся, що люди до нас будуть дуже часто приїжджати. І дякувати Богу, що є в нас такі прекрасні українці, що їдуть до нас. Не лінуються, веселяться. Кулінарні традиції Карпат будуть розвиватись та продовжуватись. Так само не зникне і національна культура гуцулів. Учасники та гості етнічно-кулінарного фестивалю «Смажений баранчик» переконані, наступного року це свято знову збере їх разом. Адже вірять, що новий фест стане традиційним та привабить до гірської Рахівщини ще більше туристів. Було гаряче цими вихідними і на площі Федорова. Тут пройшов чемпіонат з брейк-дансу. Близько 40 учасників дивували глядачів своїми трюками та фішками. Відвідали хореографічне дійство і наші журналісти. Ірина Ковальчук детальніше. Друга година суботнього дня, а у центрі міста, у так званому Депеш-парку, чимало охочих подивитися та повболівати за юних брейк-дансерів, які змагатимуться за звання чемпіона. Учасників чемпіонату різного віку та статі об'єднує любов до брейк-дансу. Мені подобається рухи брейк-дансі. Вони гарно виглядають музично. Як щось більше, ніж як говорять, що танці. Більше як спорт. Дуже цікавий. Це просто інтересно і легко. Захоплює рухами. Я дуже завжди хотів пластику. Чемпіонати з брейкдансу в Мукачеві організували вперше. Тож і до проведення змагань підійшли серйозно. Аби обрати кращих з кращих, запросили трьох суддів з Києва та Узбекистану, які, до слова, у перервах між батлами показали учасникам та глядачам, чого вони варті. Я именно буду судить по силе, по растяжке, по качеству кручения, по повермуву. По музыкальности, по всяким своим, ну, по артистизму, про, как это сказать, по своим фишкам, стилю. У каждого свой стиль, своя харизма. Мои критерии простые, как и везде, это музыкальность, харизматичность и набор трюков, которые представят дети, и, конечно же, как они будут чувствовать с публикой себя. Это хип-хоп-культура, которая объединяет нас всех в одном в общем. Мы все тут ради одного, ради того, чтобы танцевать, нету ссор никаких, все хорошо. После батла все обнимаем друг друга, все дружим все равно, остаемся друзьями. Это объединяет. Загалом за звання чемпіона боролися 37 учасників, і хлопці, і дівчата різного віку. А 5-річний Серафим навіть показав майстер-клас з глядачам. І показуємо. Раз. Раз. Справжнє хореографічне дійство у центрі міста організував один із постановників дитячого Євробачення – мукачівець Владислав Штевко. Сьогодні буде гаряче. Тут проходити батли між один на один і командні батли.
тобто 4×4. Організатори кажуть, подібні змагання привернуть увагу молоді до брейкдансу та сприятимуть здоровому способу життя. А для заохочення приготували різні призи та розважальну програму. Такими були події 26 вересня. А що готують до вашої уваги наші журналісти вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» дивіться в анонсі. Без даху над головою. Учасник АТО не потрібний державі. Роботи тривають. Будівництво спорткомплексу. Всеукраїнські змагання. Кубок з бальних танців. Такими були події понеділка, 26 вересня. Дякую, що дивилися на завершення. Кажу вам радісних вам вістей і всього доброго. Бувайте здорові!